Військово-морські сили Ізраїлю вели до складу флоту свої перші великі десантні кораблі під назвами Нахшон та Комеміют. Цю новину було оприлюднено на офіційному сайті Військово-морських сил Ізраїлю. Командування військово-морських сил країни провело 24 липня урочисту церемонію ведення стрій двох великих десантних кораблів типу логістичний підтримуючий корабель на своїй базі у місті Хайфа. Перший з двох збудованих на замовлення Ізраїлю кораблів Нахшон було передано в серпні 2023 року. Друге судно, Комеміют, прибуло в червні цього року. Обидва кораблі стануть найбільшими десантними суднами Ізраїльського флоту та увійдуть до складу новосформованого дивізіону десантних кораблів під назвою Ханахатот. Військові заявили, що нові кораблі слугуватимуть матеріально технічною віссію для транспортування техніки, а також солдатів у ближніх і далеких районах. Нахшон та комеміют були побудовані на замовлення ізраїлю американською суднобудівною компанією Болінджер Mississippi Shipbuilding в рамках контракту 2019 року, що фінансувався за кошти Сполучених Штатів Америки. Логістичний підтримуючий корабель це американські 2500 тонні кораблі матеріально технічного забезпечення, призначені для транспортування та висадки десантних груп та військової техніки. Десантні кораблі проєкту призначені для проведення дальніх морських операцій та можуть при повному завантаженні долати відстань у понад 8 тисяч кілометрів. Судна оснащені двохвальною енергетичною установкою з двома дизельними двигунами, що забезпечують швидкість до 13 вузлів 24 км на годину. Ці кораблі мають носову та кормову АППРЛІ та здатні самостійно висаджувати десант на необладнане узбережжя. Логістичний підтримуючий корабель можуть транспортувати до 815 тонн вантажів для десантування на берег або ж 1800 тонн в якості звичайного вантажного судна. Вантажна палуба корабля призначена для транспортування будь-якого транспортного засобу на озброєній армії США. Зокрема, на ній може бути розміщено до 15 танків М1Абрамс або ж 82 контейнери стандарту АСО. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!